Дивували у Дніпрі на День Незалежності і смачними рекордами. За два десятки кухарів 3 години готували автентичну страву пшонка-затирка. Чи вдалося встановити гастрономічний рекорд, знає Дар'я Пшенична. 1,5 сотні яєць та по 100 кілограмів борошна і пшона. Для страви рекордсменки необхідні продукти у величезній кількості. Майстриня бере 2 стакани чисто пробитого висушеного пшона, висипає в цю ночу, потім збивається 15 яєць і береться борошно. Це висипали пшено, полили збитими яйцями, розтерли, зволожили кожну пшониночку, потім притрусили борошенцем і втираємо, вкачуємо дуже ретельно, щоб вона кожна не зліпила. Зліплена була кожна пшениночка окрема. За 2 десятки майстринь понад 3 години втирали страву. Кухарі кажуть, ні спекотне сонце, ні втомлені руки не зіпсували ані настрій, ані натхнення. Не важко, тільки руки дрижать. А так, звісно, варто того. Останні приготування і автентична страва пшонка-затирка майже готова. Біля пересувної відкритої кухні вже збираються охочі посмакувати. Та спочатку хвилюючий момент. Задля встановлення рекорду необхідно виготовити не менше 50 кілограмів страви. А вийшло... Вес затирки, яку 21 хазяйка зробили за 3 години, 51 кілограм 511 грам. Результат перевершив очікування, а це означає, рекорд встановлено. Майстрині емоцій не стримують. Саме в день 30-річчя незалежності України такий прекрасний рекорд. Рекорд по нематеріальній культурній спадщині. Ми дуже давно мріяли про це. І нарешті збулось. Наминають страву за обидві щоки і дніпряни. Я приємно удивлена сьогоднішнім праздником. Мені хочу спробувати. Не знали, що встановиться рекорд. Ми просто спонтанно прийшли. Дуже все чудово, нам дуже все понравилося. Всіх з праздником. Дар'я Пшенична, Олександр Варегоров, Open News, телеканал відкритий.